За січень 2022 року послугами Одеського аеропорту скористалися 110 575 пасажирів. Загальний пасажиропотік виявився на 166% більшим, ніж у січні 2021 року. Серед усіх перевезень понад 900 тисяч людей скористалися міжнародними рейсами, а більш як 17 тисяч переміщалися внутрішньо. Показники січня 2021 року за кількістю рейсів також перевищено на 118%, більш ніж удвічі. Аеропорт відправив 1191 рейс, 270 – Україною та 921 – за кордон. Найпопулярнішими напрямками з Одеси стали Стамбул, Шарм-ель-Шейх, Київський Бориспіль та Жуляни, а також Варшава. Зазначу, що станом на 15 лютого Одеський аеропорт працює у звичайному режимі за розкладом. Ситуація з можливою відміною страхувань авіакомпаній у вигляді скасування авіарейсів наразі ніяк не вплинула на роботу повітряних воріт.